Міграції вони зустрічаються регулярно, бо прилітають білоруські популяції, прибалтійські, російські популяції. От вони йдуть якраз через територію України і можуть бути в будь-якому районі нашої області. Ну а щодо гніздування, жодного гнізда на території Хмельницького району не було знайдено. У нас вони гніздяться переважно на Новому Поліссі, тобто північні наші райони. Ну інколи на гніздуванні є от було під Кам'янцем, Гревецьким районом, пару гнізд було. Досить рідкісні види, якщо, наприклад, на Поліссі є в межах нашої Хмельницької області десь порядка 30-40 пар, то це дуже добре.